Олег Михайлович, доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, які зараз є ефективні послуги від служби зайнятості для роботодавців та населення міста? Ось, до прикладу, ми не один раз чули про таке поняття, як гранди. Що ви можете нам розповісти з цього питання? Доброго дня. Ну, як ви знаєте, на даний час Міністерство економіки під час військового стану хоче максимально людей долучити до розширення бізнесу для того, щоб підтримувати економіку, надавати більш складні послуги. І Міністерство економіки створило грантову політику. Хто має право отримати дані кошти? Це обов'язково повинен бути громадянин України, який веде діяльність не на окупованій території. Тобто він може бути прописаний на окупованій території, но вести діяльність на даний час, де територія, яка не окупована. Людина, яка фізична особа-підприємець або просто житель громадянин України, який напише бізнес-план, подасть його, виграє і потім відкриє фізичну особу і там стане підприємцем. Що для цього треба зробити, щоб отримати грант? Треба звернутися до центру зайнятості, отримати інформацію, або звернутися на портал «Дія», де теж інформація подана, і там ознайомитися з усіма нашими даними і подати бізнес-план. Як можна написати бізнес-план? Можна написати бізнес-план самостійно, а можна звернутися до нас. У нас є курси, які дають право ознайомитися, як правильно писати бізнес-план, як його подавати. І ці курси безкоштовні для безробітних, а для ФОПів і людей, які зайняті, стоять 800 гривень. Яка сума гранту існує? Існує три суми гранту – 75 тисяч. Це особа-підприємець, яка бере грант і не працевлаштовує людину. Вона сама отримує ці гроші на розвиток свого бізнесу і не повинна працевлаштовувати людей. Якщо людина отримує 150 тисяч гранту, вона повинна працевлаштувати одну людину і в течение 3 років сплачувати за нього компенсацію ЄСВ за дану людину. А хто отримує 250 тисяч, обов'язково працевлаштовує двох людей і так само в течение 3 років сплачує один соціальний внесок. Як ці гроші можна використовувати, ці дані суми грошей? 75 тисяч ви використовуєте, це зрозуміло, це все просто на себе. А 150 тисяч, 250 тисяч – це ви закупаєте обладнання, гроші вам поступають на рахунок, який відкриваєте в Ощадбанку, і заказуєте обладнання, подаєте нам рахунки про придбання вашого обладнання, яке ви створили, хочете, яке ви казали, бізнес-плані для розширення свого бізнесу, і держава вам з фонд соціального страхування перераховує вам кошти, і ви отримуєте то обладнання, яке ви заказали, і ви отримуєте для розширення свого бізнесу. Потім ви працевлаштовуєте людей, і починається процес повернення коштів в виді єдиного соціального внеску. Отак повертаються кошти за наданий грант. Як роботодавець може отримати компенсацію коштів за облаштування робочого місця особам з інвалідністю 1-ї та 2-ї групи? Під час військового стану була прийнята 893 постанова, в якій прийнято рішення про облаштування робочого місця для особам з інвалідністю 1-ї та 2-ї групи. Хто має право отримати дану компенсацію? Дану компенсацію має право отримати або юридична особа, або ФОП. Людей, які офіційно працюють і являються застрахованими особами. Що для цього треба зробити? В течение 90 днів від дня працевлаштування особи з інвалідністю звернутися до нас, закупити обладнання для особи з інвалідністю і подати нам документи до існуючого зразка. Якщо особа не застрахована, то роботодавець не має права за нею отримати, облаштувати робоче місце і отримати за нею компенсацію. Шановні роботодавці, створюйте робочі місця для осіб з інвалідністю. Беріть на роботу учасників бойових дій, які вертаються з фронту, які захищали нас, створюйте робочі місця, облаштовуйте їм робочі місця, а ми максимально допоможемо вам та повернемо кошти за облаштування робочих місць. А як щодо компенсації заробітної плати роботодавцю за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб? Як ви знаєте, під час військового стану була прийнята 331 постанова, яка надає право роботодавцю компенсації роботодавцю заробітної плати за працевлаштування внутрішньопереміщеної особи. Що для цього потрібно зробити? В течение 90 днів після працевлаштування внутрішньопереміщеної особи звернутися до центру зайнятості нашого, подати документи, що ви працевлаштували внутрішньопереміщену особу, і отримати по 8 тисяч гривень щомісячно за працевлаштування внутрішньопереміщеної особи. На даний час іде вступна кампанія. Як ми знаємо, центр зайнятості надає ваучери на навчання. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально по цьому питанню.
Ваучер. Що таке ваучер? Ваучер – це державний документ, це документ державного зразка, який надає право громадянам України отримувати компенсацію за навчання. Максимальна сума компенсації на даний час складає 30 280 гривень. Хто має право отримати ваучер? Люди, які досягли 45-річного віку та мають 15 років страхового стажу. Учасники бойових дій, які звільнені з військової служби. Військовослужбовці, які звільнені з військової служби. Особи з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. Олег Михайлович, дякую вам велике за роз'яснення. Сподіваємось, що після ваших слів подільчани прислухаються до вас і обов'язково скористаються можливістю на отримання грантів або ваучерів, кому як зручно. Дякуємо за те, що завітали до нас в гості. Ми раді допомогти кожному жителю нашого міста отримати всі наші послуги. Ми задоволені надамо максимальний спектр інформації, для того, щоб кожна людина отримала від нашої служби всі послуги, які ми надаємо. Чекаємо всіх в нашій службі зайнятості. Соборна, 239.